Доброго дня, вітаю вас у Лиманському районі. Сьогодні ми у селі Любопіль. Спілкуємось із завідуючою ФАПом цього села Лідією Назарук. Доброго дня. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, що являє собою ФАП, який ви очолюєте? Це приміщення, яке построєне було під час колхозу. Воно потім передано було на сільську раду. Зараз воно знаходиться в оренді при центральній лікарні. Приміщення прекрасне, опалення центральним, газом опалюємо, зимою тепло, без проблем. І водопостачання у нас є, і вода своя. Кімнати для всіх, і для щеплення, і дитячий кабінет, кабінет прийому фельдшера. Є кабінет і для стоматолога, якби він був, ми б його прийняли. Так що все у нас є тут. Яке обладнання, які можливості ось такого? Перше, що у нас на медпункті є, це є саме перше. То, що ми можемо тиск поміряти, сахар поміряти. Є пульсометр і глюкометр, де ми сахар поміряємо. Всі ці препарати у нас придбані за счет благодійного фонду Ставніцера. Що повинно бути на медпункті, у нас є. Да, є ліки першої необхідності. А що стосується проблем, які виникають у мешканців села? З чим звертаються до вас? Якщо людині треба поїхати до сімейного лікаря, це в Сичавку, то у нас проблема – це транспорт. Ми обслуговуємося по викликах екстрених, обслуговує нас Южанська швидка допомога без проблем. От що характерно, був случай в п'ятницю, через 20 хвилин швидка приїхала. Перш тут проблем немає, дуже легко стало мені робити. От ночі це діти, ночі все, вони приїжджають, ніхто ніколи не відказується. Зараз більші проблеми у нас такі: тиск, повищений дуже тиск, сахарний діабет. Опізнані вже люди, як правильно себе поводити? Так, люди знають. Кожних людей зараз, хто боліє, хворіє на цукровий діабет, у них є свій глюкометр. Є в людей вже, більшість у людей є тонометри, які міряють тиск, і в них є свої. Я всім говорила зразу виклик, щоб у них були свої уколи. У нас зараз що ще проблема така трошки по-іначому із ліками безплатними. По рецептах треба їхати, було виписувати рецепти. Ну, їздила, брала рецепт. Транспорт. Ну, розкажіть про це докладніше. Вирішувати треба, ну, по-любому треба дорога на Сичавку. Ну, хай на Візірку є, ну, хай навіть з Візірки, щоб нам пустили транспорт на Южний, як було раніше, років 6-7 тому був, з Южного два рази в неділю, в четвер, було в суботу, в неділю, зараз тільки в неділю ходить. У четвер, щоб оця би пускали транспорт, щоб люди могли в Сичавку добратися, тому що ні в Візірку, ні в Сичавку, ну, хорошо, у кого є, а у кого немає, 400 гривень треба заплатити. Ну, не кожен може заплатити це. Село Любопіль зараз входить до Визирської громади. Є обіцянки спланувати дорогу і вирішити цю проблему? Так, да, обіцяють, що буде дорога. Ну, вже трошки видно. Все ж таки зараз вже дорога насип є. Можна їздити проти того, як було. Ну, вони обіцяють. Будуть вітряки, значить, на Сичавку будуть. Буде, надіємося, що буде дорога. Ось питання не тільки як до фахівця в медицині, а й як до мешканки села Любопіль. Лиман, територія біля лиману, дачні, там дачі, які заповнюються людьми у літній період. Це такі перспективи села Любопіль. Ви відчуваєте, що життя проходить, мабуть, на курорті? Так, да, відчувається то, що п'ятниця, субота починається движення по селі, машини, які хочеш, на медпункт забігають, забувають ліки купляти, звідки вони виїжджають, приїжджають сюди, але буває, що случай, що приїжджають із проблемами, здоров'ям, і порези були, інсульти були. Було, що собака покусали, приїжджали, теж, ну, всяко було. Видно, що багато говорять, що води прибавилося в лимані. Ну, будуть дощі, значить, буде хорошо, будемо віддихати, будуть люди приїжджати. Але щоб вони тільки не засурували, бо після них нам приходиться їздити, убирати. Осінню їздили, убирали мусор.
сильному сарабату залишали після себе. Може так статися, що якийсь там курортний куточок буде, санаторій, мабуть, якийсь в перспективі? Ну, такі розговори були по поводу, щоб були не тіпа санаторії, а дома відпочинку, щоб були, тому що навіть було таке, вимірювали, я років, мабуть, ну, 6-7 було такого на цьому, щоб тут були дома відпочинку для людей, які приїжджають. Ну, звісно, корисно, тим паче тут було, то воно брали на досліди, ну, як чим воно закінчилось, не сказано, але воно корисне. Люди навіть самі приїжджають, наші місцеві, і обмастюються, і ходять. Грязі лікування. Да. І допомагають, сустави уміншаються, болі уміншаються в суставах. Ну, вода в лімані, вона найчастіша. Вона найчастіше екологічна, там і чистенько воно, і все. Так що там вона не сильно загрязнена. Ну, якщо, це від людей залежить. Як люди будуть себе поводити, як вони будуть менше мусорити воду, там і мусорів закидати на прибережжя, то буде в найдальші частати. Як ви бачите подальше життя? Хотілося, щоб воно, звісно, розвивалося, щоб населення прибавлялося, дітків, щоб було багато, садочок, щоб свій був, робота, щоб людям головне було. Є надії, які зв'язані з громадою? Надії, що тут буде щось відкрите, будуть працювати підприємства, щоб люди не виїжджали, а були на місці, працювали. Хотілося, так як от паштетний в нас працює, теж людей багато, і хотілося, щоб ще тічник є, там бану вження, ну і ще таких, щоб пару було, щоб люди працювали. Тоді й люди до нас приїдуть. А хтось з підприємців допомагає, розуміє, що треба підтримувати медицину і ФАП? У Візірку я зверталася до Токмінінова. Людина не відказувала, приймала, рішали питання, які треба були. Коли був Олег Джумберовець у нас тут, теж я підійшла, ми прийшли на медпункт, він подивився. Ну, просто людина собі прийшла, як людина не відвернулася нічого. І Віталій Олегович кілька разів теж приходив на медпункт сюди до нас. Ну, просто ми, як дам, ну, я ж кажу, ну, людина, як проста, геть проста людина. Фінансова була допомога, так. Да. Ми тоді прибрали тонометр, купили пульсометр і електроплитку. Нам треба ще мішало б електронні дитячі віса, сухожар невеличкий. І ще, щоб зробити забор коло медпункта і доріжки. Чують вас у Любопільській сільській раді, як голова спілкується з вами? Да. Насчет цього у нас проблем немає. Я це точно говорю, дійсно проблем немає. Деяке питання, де що треба, Володимирович треба. Володимирович, питань немає. Особливо зимою, як пішли замітєлі, позасипало. Да, було таке, трактора випускали до траси, і скоро звідти йшла, і вони попереді, скоро ззаді забрали людину, знову супроводили її до траси, щоб вже на Одесу повезти людину. Так що насчет цього я довольна сільською радою. Членам сільської ради потрібна медична допомога, звертається до вас? А куди вони звернуться? Звісно, звертаються. А якщо вже таке, що то вони вже їдуть далі до спеціалістів більших. Ось як керівник ФАПу, що можете сказати про своїх пацієнтів, односельців? Прислухаються до вас? Приймають ліки, як потрібно? Виконують рекомендації? Насчет цього проблем немає. У всіх, я не буду називати всі хвороби, які є в мене, ну, є не без того, є, але все одно прислухаються. У вас, як у керівника ФАПу, є така можливість зараз звернутися до своїх односельців, до своїх пацієнтів, щось порекомендувати? З наближенням весни і літа. Ну, по-перше, весна – це таке, іде трошки авітаміноз у організмі, збої йдуть, то вони повинні вже, хто на диспансерні, вони повинні контролювати і свій тиск, свій сахар, опорну систему здавати, аналізи теж. Кожний місяць до нас приїжджає наш сімейний лікар Сичавкіна Ніна Васильівна, повинні являтися на консультацію. Літом проблеми кишкові захворювання, значить, перші овочі. Треба теж бути з ними обережними, бути так. Так як рання весна зараз пішла, значить, треба бути обережними по поводу кліщів. Кліщі – це таке, що воно може і з одежею занестися, і в хату, і на тіло може зайти. Так що
Зараз треба бути обережним з кліщами. Обдивлятися, витрусювати все, як заходиш, якщо на траві десь знаходили, сиділи. І на скотині дивитися. Якщо вона не виходить і якесь пішло покраснення, значить тоді треба звертатися до медицини. Ваші побажання на останнє? Побажати односельцям, львопільці повинні бути здорові, активні, дружні, організовувати всі свої проблеми гуртом, збиратися, організувати церкву, построїти. Саме головне в нас зараз проблема, щоб церква в нас була. Але ми повинні це самі робити, а не хто-то нам повинен робити. Саме головна дружба повинна бути в селі. Піддержка один одного. Лідія Крилівна Назарук, завідувача ФАПом села Любопіль, була нашою співрозмовницею. Дякую за участь у програмі і з побажаннями здоров'я. До слідуючої зустрічі. До побачення.